У ці хвилини в японських кінотеатрах стартує світова прем'єра фільму «Гаррі Поттер і Орден Фенікса». Японці першими побачать довгоочікувану картину. По всьому Токіо розвішані плакати з написами «Увага! 28 червня – День магії». А найпопулярнішими у крамницях японської столиці вже кілька днів є чарівні палички. Чому для прем'єрного показу компанія Warner Brothers обрала саме Токіо – загадка. На презентацію фільму чекають і українські потеромани. Вони рахують кожний день до 19 липня. Саме тоді буде офіційна прем'єра стрічки у Києві. А вже скоро з'явиться і український переклад сьомої книги про маленького чарівника. Як живеться українським Гаррі Поттером у столиці, знає Ольга Чепіль. Продавці книжкових магазинів кажуть, ці 6 книжок про Гаррі Поттера українські шанувальники купують за ажіотажем. Через 22 дні відбудеться всесвітня прем'єра 7-ї. Цю дату українські Гаррі Поттери обвели червоним олівцем. Ось на цьому сайті відраховують кожен день до прем'єр. Український фан-клуб Гаррі Поттера давно завмер в очікуванні. Таку інтернет-сторінку з таймером для фанів створив 19-річний Артем. У хлопця усі томи Поттера на полиці і годинник з персонажем на руці. До усього цього батько придбав окуляри, а мати – матерію для мантії. Це мені до прем'єри 4-го фільму пошила сусідка. Тільки но юнак одягає мантію, і він вже не Артем, а Гаррі. Лише українського розливу. У такому вигляді ходить на прем'єри фільмів. Його і у школі, і в університеті звуть Поттер. До цього давно звик. Професію теж обрав відповідно – хімік. А своїх друзів-потероманів збирає у себе у кімнаті. Лично мені не сильно подобається цей персонаж, тому що він зі своїми комплексами, він немного туповат, я чесно вам скажу. Як персонаж мені намного більше подобається Снейп, подобається Герміона, от чисто в фільмі. Красива дівчина. Подружка Гаррі Поттера Герміона подобається більшості. Дехто з хлопців навіть здобуває взаємність від відомої Еми Уотсон. Знайшов через інтернет її емейл, то не емейл, а адрес, і якби листувалися. Розказувала, як живеться, як знімається в зйомках, писала. Це було якраз на Кубок огня. Незабаром з'явиться і Міжнародний день Гаррі Поттера. Світові сайти вже збирають підписи на підтримку. Якщо якась країна збере 10 тисяч голосів, то до уряду країни буде надіслано петицію. Україна у цьому списку фігурує також. Ольга Чепіль, Дмитро Монархов, новини телеканал «Інтер».